Добігли кінця змагання першого кола відкритої першості Мелітопольського району з футболу. За словами організаторів змагань, керівників районної федерації футболу, цьогорічні футбольні баталії яскраво продемонстрували, наскільки виріс рівень підготовки спортсменів, а також якість гри в обох залікових лігах. Незважаючи на традиційні нарікання окремих команд на стан футбольних майданчиків та компетенцію арбітрів, в цілому перше коло відзначилося великою кількістю цікавих протистоянь та напруженою боротьбою. За підсумками зіграних матчів команди Вищої ліги продемонстрували наступні результати. Першу та другу сходинки з однаковою кількістю очок по 18 ділять Костянтинівський грінлайф та Новополипівський колос. І лише за кращою різницею забитих і пропущених м'ячів Першість утримують футболісти з Костянтинівки. На третій та четвертій сходинці також двовладдя. Тут розташувались Україна з Новгородківки та ФК Руслан з Менчикурів. Далі команди посіли наступні місця. ФК Вознесенка має 9 очок. ВВМ Семенівки здобув 7 пунктів. ФК Садове 4 очки. І замикає турнірну таблицю авангард з Новобогданівки з трьома заліковими балами. У першій лізі впевнено лідирує дружба з терпіння із абсолютним результатом 9 перемог, а відповідно 27 очок. Одразу три команди переслідують лідера таблиці і мають по 19 пунктів. Це Таврія з Новомиколаївки, ФК Мирне та Союз з Нового. Далі ситуація наступна. ФК Відродження 12 очок. Титан Долинське 11 залікових балів. Так само 11 очок в за Зарічного. Злагода зі світлодолинського 7 балів. Аграрій з трудового 5. І замикає турнірну таблицю ФК Могучий з Ясного 0 очок. Нині команди взяли невеличку перерву, а вже на початку грудня вони знову зустрінуться під час традиційних міні-футбольних змагань.